вечора в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївоблтеплоенерго має заборгованість по зарплатні. Про це йшлося під час прес-конференції на підприємстві. Миколаївський волонтер Олег Хусейнов розповів про свою діяльність. Працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» 2,5 місяці не отримують заробітну плату. Сума боргу – 16 мільйонів гривень. Про це повідомив директор підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов під час прес-конференції. Ми там виплачуємо потихеньку. На минулому тижні виплатили частину – порядка 10% місячного фонду. Завтра планую виплатити ще 10%, але це не змінює ситуацію. З 1 січня 2019 року у нас звільнилося 102 людини. За жовтень місяць звільнилося 16 людей. Тобто це ті люди, які унікальні фахівці. Олег Хусейнов на телебаченні понад 25 років. Нині оператор на комунальному підприємстві «Март». У 2014-му після падіння малайзійського «Боїнгу» чоловік вперше поїхав в зону проведення антитерористичної операції волонтером. У 2014-му Олег Хусейнов, тоді ще працівник «Миколаївобленерго», особисто відправився супроводжувати дві фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Сватово – це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з двоє першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій, це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середи. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіціально. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Олегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. От до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років, 3 виховательки і 1 охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусейнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати. Ворог в нас один, а кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і дуже добре співчуваючий такий, от чуйний, ну взагалі наш. Були таке, що і під обстріли там. Ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позов серця. От там та відзнака, що мені подобалось, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю, як казати. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади тривають комплексні тренування на полігоні. Про будні десантників дізнавались кореспонденти Суспільного.
Ранок військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади почався з занять на повітряно-десантному комплексі частини. Далі відпрацювання методики завантаження в літальний апарат та десантування з нього. До полігону дістались пішим маршем. На полігоні навчальні стрільби, інженерна підготовка та домедична допомога. Військовослужбовець із позивним «Мультон» говорить, правильне накладання турнікету самому собі може врятувати життя. Голову не піднімаємо. Голову не піднімаємо. Вправа 3М укладання жгута на бідро. Переводимо до дії жгут, надіваємо, натягуємо. Поранення в ногу, там, осколочне, кульове. Заняття 2-3 рази в неділю є. І медицина? Да, медицина. Відпрацьовують стрільбу по мішенях. Командир відділення Валерій говорить, навчальні стрільби допомагають відпрацьовувати точність. В даний момент проходить курс стрільби по мішеням з різних розстояній. Відділення я намагаюся уразити мішені на різних відстанях. Ну, проходить доволі таки часто. Зараз у нас проходить РТСЗ, це ротні тактичні стройові заняття, підготовка до ротних тактичних навчань. Особовий склад відпрацював інженерну підготовку. Виробляли запал та підривали тротилову шашку. Військовослужбовець Віталій говорить, у бойових умовах це вміння необхідне. Працювали в двойках, в парах, тобі ж одні прикривають, другі підривають. І відхід від місця підриву. Є особовий склад, який залучається в перший раз до таких занять. Всі справились, цілі, здорові. Миколаївські десантники постійно вдосконалюють свої навички, говорить пресофіцер 79-ї бригади Олександр Молодцов. Всі наші заняття проходять в умовах задимлення, тобто це і медицина, і приведення зброї до нормального бою, і методика дії в пішому порядку, і відпрацювання вправ стрільб. Особливо додає такий нюанс, що це все зроблено після того, як десантники зробили кількакілометровий марш зі повним спорядженням, з протигазами, з рюкзаками, зі своєю штатною зброєю, з індивідуальною зброєю і колективним озброєнням. Тобто це все переносилось на своїх плечах. Це все разом з цим долалося пересічні ділянки місцевості. Це вже потім ми закріплюємо ці всі знання от безпосередньо тут, в навчальних місцях полігону. Частина ротних занять відбувається також вночі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 30 військових волонтерів нагородили відзнаками на віки вірні за їхню діяльність. Наталія Ємельянцева – одна з тих, кого нагородили відзнакою. З 2015 року жінка допомагає військовослужбовцям, які звертаються до волонтерського посту на Миколаївському автовокзалі. Я не знала, як я можу допомогти спочатку. Тобто сидіти вдома, вже дивитися новини, не було сил просто. А такий спосіб, тобто ти приходиш, приносиш з собою щось, частинку свого, ти спілкуєшся з людьми, ти їм допомагаєш. Тобто допомагали не тільки ж ми з білетами, і допомагали там і психологи були, і медсестри, і швидку викликали, і з водіями сперечалися. Тобто там різні ситуації були під час цих років. Тобто, і проходить час, і деякі хлопці зустрічаємося, і ми вже обіймаємося як добрі друзі, тому що це таке, ми допомагали їм, вони допомагали нам. Тобто пережити цю ситуацію взагалі, війну. 56-річний Володимир Мінаков потрапив до четвертої хвилі мобілізації. Говорить, зустрічі з волонтерами на сході країни нагадував про домівку та не давав впасти духом. Було досить таки тяжко, тому що після Донецького аеропорту мій підрозділ, який приймав досить таки активну участь в цих подіях, вийшов з боїв, вийшов з пораненими, на жаль, з загиблими, досить таки зневірений, в тому числі і в командний склад, який їм керував. Тому працювати приходилося в досить таки складних умовах. І знову ж таки, бачачи, що ще ми постачання не дуже чітко налагодили, перших, кого запросив, волонтерів. І ці волонтери приїхали за 600 кілометрів з мого села.
вони привезли майже 1,5 тонни продуктів для мого підрозділу. Ну, по-перше, що особисто я для себе зрозумів? Те, що я тут не один. Критерії дуже прості. Ми попросили основні волонтерські групи, які є в Миколаєві, а саме Кікімра, це в'язальна сотня, це кулінарна сотня, це волонтерські пости Миколаїв, автовокзал і інших волонтерів. Ми запросили дати списки і запросили цих людей. Дуже часто офіційними шляхами наша армія, на жаль, не всім забезпечена. І саме те, що шлють наші люди, чим допомагають наші люди, починаючи від відремонтованих БТРів і закінчуючи посилкою самі, там, якоїсь простої їжі домашньої, там, сітки маскувальні і так далі, саме це підтримує наших захисників, які бачать, що да, дійсно тил про них не забув, Україна їх пам'ятає. 5 грудня Асоціація учасників та інвалідів АТО вручить нагороди ще 20 волонтерам. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора.